Полчетвертого утра приехала сюда маршрутка, желтая, эталон. Вот так сюда заехала и выехала сюда. Открылись двери, с нее выбежало человек 30 в этих санитарных масках с битами. И начали всех, короче, помяли нас всех. Мы говорили, конечно, что вы тут Майдан устроили, мы вам сделаем Майдан. Мы вас тут, короче, разобьем, сожжем и тому подобное. Учасники акції мітингували біля мерії понад тиждень. Активісти вимагали відставки міського голови. Геннадія Труханова звинувачували у володінні офшорними рахунками та подвійному громадянстві. Активісти переконані, окрім українського, у мера є ще й російський паспорт. Після нападу мітингувальники не покинули Думську площу і відновлюють наметове містечко. Навколо тривають конфлікти. Один з активістів побився із соратником мера. Ну що, Брендак, відповідати будеш за збиєння людей? Ти будеш відповідати? Шестерка ФСБ, будеш відповідати? Ти будеш відповідати за це? Ти будеш відповідати за це, чи ні? Ти паскудник! Ти тварь! Ти тварь! Порядок, ти тварь! Порядок, ти тварь!